Всім вітання. Хочу показати модельку від Карарами Porsche 911 GT2. Давайте подивимося. Дно пророблено досить гарно, видно двигун. Ось тут все йде система вихлопна, гази. Гарно видно. Тут пише Porsche 911 GT, знак Hornwell. Це моделька стара, вона ж в мене точно не пам'ятаю, напевно років з 10, якщо не більше. Спереду йдуть так фари окремими детальками йдуть. Так, повороти і підфарники намальовані. Ресітка радіатора знизу окремо йде. Гарно зроблено. Шірки лобового скла вилиті разом з склом і намальовані. Так, гарно ззаду. Задні стопи, вони так з'єднані, де суцільний такий пластик. Окрема деталька. Тут пише GT2. Гарна машинка, в неї відчиняються двері. В тих старих машинах відчиняються двері, а в нових зараз ні. Салон чорний. Досить непогано деталізований. Буде видно. Так, гарна машинка, заднє скло. Такий має обігрівач, йдуть такі рисочки, навіть намальовано, щоб не замерзало взимку вікно. Ось така гарна машинка. Дякую за увагу, до нових зустрічей.